Це сталося вперше в історії. Офіційних представників найбільших соціальних мереж викликали в американський сенат для допиту. Співробітники Facebook, Twitter та Google підтвердили факти спроб впливу на вибори в США з боку акаунтів, пов'язаних з Росією. З цих акаунтів було опубліковано 80 тисяч повідомлень у Facebook, майже 1,5 мільйона у Твіттері, а також 1100 відеозаписів у Ютубі. Потенційна група охоплення лише у Facebook становить 126 мільйонів осіб, або майже половину від усіх виборців у США. Представники соцмереж назвали це атакою на американську демократію та цінності. Вони відзначили, що політичну рекламу купували й інші країни, втім масовим явищем це було тільки з боку російських акаунтів, визнав генеральний радник Facebook Колін Стріч під час допиту. Під час виборів ми побачили узгоджену роботу з розпалювання ворожнечі. І вже після виборів ми побачили чимало активності, спрямовані на розпалювання розбіжностей щодо легітимності обрання президента. Тобто це тривало і після виборів? Це тривало доти, доки ми не відключили ці акаунти. Чи запускав Китай подібну рекламу, щоб вплинути на наші вибори? Ні, сенатори, я не в курсі цього. Ви не в курсі, а Туркменістан робив це? Я не знаю цього. А як щодо Північної Кореї? Я не знаю інших іноземних суб'єктів, які проводили подібні кампанії. Сенатори розкритикували соціальні мережі за декількома пунктами, зокрема, що вони вжили недостатньо заходів для захисту від іноземного впливу на вибори. Не простежили, що оплата за політичні оголошення проходила в іноземній валюті та занадто довго проводили внутрішні розслідування. Так, Facebook оприлюднив дані про втручання Росії лише через 11 місяців після виборів. Головне запитання до представників найбільших соціальних мереж полягало в тому, що вони зможуть зробити в майбутньому, щоб подібного більше не повторилося. Facebook, Twitter та Google пообіцяли посилити систему захисту, видаляти підозрілі акаунти та відмовитися від політичної реклами, сплаченою іноземною валютою. Це було лише перше з трьох слухань у Конгресі США за участю представників Facebook, Twitter та Google. Вже найближчим часом їх знову допитають на засіданнях інших комітетів.